У важкі часи людям особливо потрібен дороговказ. Як не збитися зі шляху? Де межа добра і зла? Що таке духовність і як знайти Бога у собі? На всі ці питання нам допоможуть відповісти волинські священнослужителі та богослови. Щосереди о 20:00 у прямому ефірі на 12-му каналі в програмі «Духовна абетка».